Вітаю вас! Сьогодні в нас географія, і ми зупинимося на детальному повторенні географічних координат і розглянемо декілька завдань. Перш за все, пригадаємо, що географічні координати у нас є географічна широта і є географічна довгота. Відлік географічної широти ведеться від екватора до полюсів на північ або південь. Широта може бути північною або південною. Відлік географічної довготи здійснюється від початкового або Грінвіцького меридіану на захід або схід, і довгота може бути західною або східною. Давайте розглянемо завдання. Визначте координати Антарктичної станції «Восток», де зафіксовано найнижчу температуру повітря на Землі. Ну, перш за все, знаємо, що Антарктида в нас знаходиться у південній півкулі. Отже, відповіді Б і В не підходять, бо в нас не та широта. Тепер по довготі. Впізнаємо Австралію. Вона знаходиться у східній півкулі. Відразу відкидаємо відповідь Г. Тобто правильна відповідь А 70 градусів, 79 градусів південної широти, 105 градусів східної довготи. Я вам розповіла, як можна визначити швиденько координати, якщо карта не чітка або без додаткових позначень. Визначте відстань від точки Б до північного полюса у градусах. Так? Відразу ми знаходимо точку Б. Так? Знаємо, бачимо 60 градусів. Так? Знаходимо північний полюс, ми знаємо, що в нас 90 градусів. Отже, 90 градусів віднімаємо 60 градусів і отримуємо відповідь 30 градусів. Наступне завдання трішки складніше. Потрібно обчислити, на скільки хвилин місцевий час у точці Г відстає порівняно з місцевим часом у точці Б. Ми пригадуємо, що Земля обертається навколо своєї осі і робить один повний оберт приблизно за добу 24 години. У кожну мить доби однаковий час спостерігається у будь-якій точці одного і того ж самого меридіану. Цей час прийнято називати місцевим часом. Якщо змінюється довгота місця спостереження, змінюється і місцевий час. За одну годину Земля повертається на 15 градусів, тобто повен оберт 360 градусів ми ділимо на 24 і отримуємо 15. Отже, різниця в часі між пунктами, розташованими на одній паралелі і віддаленими один від одного на 15 градусів, тобто становить одну годину. Одна година – це 60 хвилин. Ми ділимо на 15 градусів, отримуємо 4 хвилини. Отже, 1 градус у нас дорівнює 4 хвилини. Рахуємо по карті. Точка Г у нас знаходиться десь приблизно 105 градусів. Точка Б 150 градусів. 150 градусів. Віднімаємо 105 градусів по меридіанам. 45 отримуємо, множимо на 4 і отримуємо відповідь 180 хвилин. Тобто різниця в нас, ми бачимо, 180 хвилин. Визначте відстань від точки Б до екватора. Ну, тут буде легко. Екватор у нас нулик, так? Точка Б 60 градусів. Тобто відразу відповідь можна сказати, що 60 градусів. Це все, що стосувалося сьогоднішньої теми. Дякую за увагу. До зустрічі!